Ось друга частина відео. Підійшов я до берега озера, а тут забор. Я взагалі не розумію. У нас прибережна зона, по-моєму, здається, якщо не помиляюсь, 50 чи 100 метрів. Не можна біля неї нічого будувати. Ось тут починається вже вода, камиші ростуть, і тут якийсь забор стоїть. Що це ще таке? Це грубе порушення законів України про доступ до водоймів громадян. Ну тут вже я бачу, люди зруйнували прохід собі, щоб можна було гуляти. Ось, над судою гуляють люди. Тут стежка є, свіже повітря, тихо, пташки літають, ростуть червонокнижні рослини, гніздяться пташки. Тут дуже гарно. Вони все збираються зрізати. Ось берези, дивіться, які великі, високі. Це все збирається зрізати і забетонувати. Хто знає, як вирішити цю проблему, пишіть в коментарях. Треба зробити якийсь суспільний резонанс, щоб це все зупинити. Тому що нам будуть про війну розказувати ще дуже багато, що там хтось нападає. А тим часом у нас всередині столиці знищують дерева забудовники. І ніхто їм нічого не робить. Так сказати, внутрішній ворог, який під носом. Обмежує людей дихати чистим повітрям, гуляти по природі, відновлюватись після цього міста, де багато шуму, газів. Ось там теж люди гуляють. Зараз піднімусь на горку, там вам зніму також відео. Так, ось я піднімаюся вже на горку. Подивимось, що тут відбувається. Вон дивіться, які сосни ростуть. Взагалі дуже красиве місце. Це вони, я так розумію, ці всі піски хочуть забудувати будинками 25-поверховими, десь штук 40 чи 50 сюди втулити. Вон, бачите, отам. Зараз я приближу. Там недобудовані будинки банку Аркада. Поширюйте це відео. Якщо є у когось якісь варіанти, як зупинити цю забудову, пишіть в коментарях. Буду радий почути.